близько 10:30 у Києві пролунала серія вибухів за 5 хвилин після оголошення повітряної тривоги. Згодом з'явилася інформація про те, що Київ атакували 2 балістичними ракетами, протиповітряна оборона збила їх, але зрештою на фото можемо бачити і наслідки від уламків у кількох районах міста. Я пропоную нам зараз з вами детальніше послухати від міського голови Києва про ті наслідки з місця події і тоді повернутися до обговорення. Чергового прояву тероризму зараз Печерський район міста Києва. Ми бачимо учбовий заклад, який знаходився за мною, зруйнованим вибухом. Одночасно пролунала повітряна тривога і відбулись вибухи. Це означає, що була задіяна політична зброя. Вибухи відбувалися тут в Печерському районі, Солом'янському районі і в Дарницькому. На даному місці в Печерському районі зруйновано учбовий заклад. 5 людей звернулись за медичною допомогою. 2 з них госпіталізовані і 1 з них 16-річна дівчина. Зараз всі служби знаходяться на місці, надають допомогу. Всі будинки, житлові будинки, які знаходяться поряд, вибити вікна. І ми робимо все для того, щоб розібрати завали і усунути наслідки цього терористичної атаки. Ще один доказ тероризму, який робить Російська Федерація по відношенню до України. Ну, на жаль, помічаємо ось такі далі терористичні акти. Знаєте, справжні прояви тероризму від Російської Федерації, яка сьогодні вже не вперше вгатила саме по цивільному населенню і спричинила ось такі руйнування і ось таку кількість потерпілих. Я хочу вам також нагадати про ті атаки, які відбувалися до цієї атаки на Київ. І хочу нагадати про те, що українські повітряні сили працюють денно і ночно, захищаючи нас із вами від ворога. За ніч станом на 8 ранку з'явилася інформація у повітряних силах про те, що знищено 8 ударних безпілотників типу «Шахед-136» і «131». Захисники збили їх. Противник атакував із мису Чауда, це в Криму. До відбиття повітряного нападу залучалися мобільні вогневі групи Сил оборони України. Шахеди знищили у межах Миколаївської та Одеської областей. І тут до цієї години давайте ми з вами також трохи поговоримо про ситуацію у різних регіонах. Я нагадаю, у низці вона залишається напруженою, бо або ворог атакує ракетами, атакує шахедами, або ці області, населені пункти у них зазнають повсякденних атак від авіанальотів або артилерійських обстрілів окупантів. На жаль, такої ситуації залишається і на Запоріжжі, тож маємо на зв'язку нашого тамтешнього кореспондента. Колего, вітання вам. Розповідайте, якою ця доба і яким загалом тиждень виявився для вашого регіону? Вітаю вас. Остання доба була без прильотів шахедів і ракет. На фронті, як пише наша обласна військова адміністрація, трохи зменшилася інтенсивність ударів в порівнянні з попередньою добою. Але все одно це інтенсивні удари. Одна тільки артилерія стріляла 230 разів по всій лінії фронту. Дивлюся, тут список населених пунктів від Гуляйпільщини до Оріхівщини. Були також атаки безпілотників, 22 атаки. Це набагато менше, так по 150 запускали в попередні дні безпілотників. Схоже, в них закінчилися там тимчасово безпілотні апарати. І прилітали авіабомби, плануючи, прилітали традиційно під Роботино і Малу Токмачку і під Малинівку, це на Гуляйпільщині, там також ідуть бої. Поруйнували інфраструктуру, але, на щастя, мирні жителі не постраждали від цих ударів, повідомляє наша військова адміністрація.